Бурбело Олександра, я лиш струна на арфі України. Я лиш струна на арфі України. Зі співом ніжним, лагідна, дзвінка, дорога арфістка, поетеси Ліни, мене гілля легесенько торка. Буває, дощ кропотить по струнах, і я співаю з ним в унісон. Вся Україна у піснях і лунах, такий уже акустики закон. Озвалися луною Закарпаття, і чорний ліс у Вінницькім краю. Гуртом візьмімось, українці браття, і возвеличимо землю ми свою. Ось сонечко всміхається іскристо, де передзвін на польових вітрах, а в небесах, як зоряне намисто, галактики сім'я, чумацький шлях. Вітай Всесвіт, Україну нею, і нас, її дітей, теж разом з нею.